Завершився чемпіонат міста з жіночого волейболу серед вищих навчальних закладів. На чиєму боці цього разу була фортуна, дізнавайтеся далі. За перемогу на змаганнях боролася традиційна четвірка вишів міста – політехівці, педагоги, банкіри та аграрії. Також грали в цьому турнірі і спортсменки дитячо-юнацької спортивної школи. Але їх результати в загальний залік не йшли. Загалом золоті медалі виборола студентки СУМДУ, не зазнавши жодної поразки. Результатом довольны, потому что первое место заняли, а качеством игры недовольны, потому что надо играть лучше, мы стремимся дальше. В следующем году хотим играть в студенческую лигу Украины, и поэтому нужно добавлять, а выигрывать нужно было проще, легче, быстрее. Друге та третє місця між собою розігрували педагоги та банкіри. Матч для обох команд видався напруженим. Студентки СУМДПУ грали без тренера та без свого капітана, а банкіри хотіли після перерви здобути перемогу. В результаті рахунок 3-1 на користь студенток УАБС. Було тяжело, але ми старались як могли. Не хватило, мабуть, немножко сыгранности. Нас не вистачає такого. Дуже тяжелі ігри. Просто сказалось длительное отсутствие полноценных тренировок в связи с длительными каникулами. Остання ж сходинка лишилась за студентками СНАУ, а на наступному тижні стартує ще один чемпіонат міста з волейболу серед вишів. Тепер же серед чоловіків. Усі ігри відбудуться у спортивному комплексі СУМДУ. Євген Порестенко, Юрій Токмань, на часі спорту.